Дякую за добрые слова. Я вельми вдячний і радий, що можу присутнічати тут з вами. Як було сказано, хоч я не народився в Білорусі, але я завжди лічив і лічу себе сином білоруської землі. З тієї причини, що мої батьки народилися в Заходній Білорусі, виховувалися там, вони ведали про білоруський рух, і особливо батько думав шмат про це. І навіть коли я народився в Німеччині, ми переїхали в Канаду, мені було тільки 2 роки. І ми попали на ферму так само білоруських іммігрантів, які виїхали ще до початку війни. І там перші місяці ми пробули. Але одно, що бракувало для мене, ми у своєму домі, у своїй хаті ми розмовляли по-білоруську так. Не скажеш, що це була така літературна і чиста білоруська мова, тросянка, як називають тепер. Але все ж таки ми ближче відчували себе справжніми білорусами. І в той час, я думав, я ще будучи маленьким таким хлопчиком, там ходив у школку, і все на англійській мові, все ж таки я зрозумів, що я канадець, але білоруського походження. І це завжди мене ніяк тримало. І було вельми приємно, коли врешті жонка, і моя жонка, вона чиста канадка, ми тільки на англійській мові розмовляємо, але ну що ж, я залишився у душі білорусом. І до сьогоднішнього дня я відчуваю себе не чистим таким канадцем, але білорусом. І я вдячний за те, що ми приїхали сюди, і перший чоловік, який був такий, чистым белорус, это Спадар Садовский, он был профессором у Кингстона, мне здається, я уже не пам'ятаю, але він приїхав, і він збирав дані про білорусів, які жили тут у Канаді. І з тієї причини ми познайомилися, і він сказав, ти, напевно, ведаєш про Пашкевича, сім'ю Пашкевича. Я казав, ні, ми тільки що приїхали, це тільки початок. От ви повинні звернутися до їх і познайомитися і так далі. І за це я вдячний. І після цього я познайомився з Спадарнею Пашкевича. Я, може, цілий год ходив і проходив цей підручник білоруської мови. Тоді вони познайомили мене з гуртуванням білорусів Канади. І тут я вже зустрівся з Спадаром Акулом. І для мене він стався таким цікавим чоловіком, що він так моцно стояв за нашу Білорусь. І це був для мене як великий приклад. І я зрозумів, що я так само повинен робити, що я можу. І з тієї причини я почав, дякуючи його впливу, що я можу нечто робити для білоруса на білоруській мові. І з цього почалося все. Моє життя зовсім змінилося, і я вдячний за те, що я мав цю можливість познайомитися. Я читаю його книги і до сьогоднішнього дня. І вельми рад так само, що його син тут присутнічає з нами. Для мене він залишився таким золотою душою, і я вдячний за те, що ми могли б познайомитися. Коли хтось з вас цікавиться, я стараюся казати такі проповіді, казання на білоруській мові. У Ютубі ви можете записати там у шукальнику «Добра вестка», і ви побачите там файли з моїми фотографіями, і ви можете прослухати. Там вже кілька цих моїх біблійних казань. Тут немає ніякої різниці, будете ви католиком, чи там православним, чи протестантом.
Это чисто біблійний зміст. І запрошую вас слухати. Але що я хотів підкреслити, що дякуючи тому, що я познайомився з Пашкевичами, так само з Федором Акулом, я пішов этой дорогой, і я за это їм вдячний.